Текла вся стена. Здесь у меня раньше было зеркало и два светильника. То есть меня растоком так ударило, что я улетела в туалет. Людмила – жителька 15-го будинку на військовому містечку, який належить до ОСББ «Авіатор». Проблему дірявого даху над її помешканням не могли вирішити з 2000 року. Не ставлю плафон, с него течет вода и замыкания боюсь. Вода течет водопадом до 3-го этажа. Така аварійна ситуація склалася в двох під'їздах 15-го будинку. Під час зливи чи таяння снігу через затікання вода потрапляє до електричних щитків. Якщо не вирішити проблему, чергова злива може закінчитися пожежею. Через це в нової керуючої «Авіатора» Галини Тищенко голова йде обертом. Їй дісталися два проблемні будинки на військовому містечку. Барачна двоповерхівка за номером 6 та 15-та панельна п'ятиповерхівка. В обох будинках диряві дахи. І це зараз найголовніша проблема, бо ОСББ Галині Володимирівні дістався із боргами. По 6-му дому у нас 16 квартир, и не платит из них 6 это точно, а в 15-м доме 75 квартир. Из них 10 это такие неплательщики, которым достучаться тяжело. Допомогти взялися шефи. За зверненням депутата міськради Ігоря Варваніна до керівництва підприємства «Бердянські жниварки» «Авіатору» виділили рубероїд для часткового ремонту покрівлі на 15-му будинкові. Проте виконувати роботи співвласники мали за власний кошт. И мы своими силами постарались частично заделать, латочки поставить на проблемные места. Передусім замінили ділянку над квартирою Людмили. Ремонт встигли зробити до злив. Ничего не течет, все хорошо. Спасибо Варванину, спасибо нашей председателю ОСМД. За допомоги Ігоря Варваніна вирішили ще два нагальні питання – обрізку аварійних дерев у мікрорайоні та замащення швів на 15-му будинку. Желание огромное у людей выполнить работы своими силами. Моя задача сегодня основная – это помочь им предоставить технику, предоставить какие-то материалы. Мы предоставили технику наш Транском, автовышка сегодня работает целый день. За это огромное спасибо. Бердянские жатки помогли нам материалами. Буквально завтра, послезавтра мы завезем сюда партию рубероида, которую обещали людям. Это на 3 наших дома, 6, 15 и 12. Проте не можна постійно покладатися на сторонню допомогу. Это как коммунальная квартира. Для того, чтобы даже войти в программу по утеплению дома, нужно собрать деньги. Должна быть 100% оплачиваемость від жильців. В іншому кінці міста зараз ведеться капітальна заміна покрівлі 14-го будинка на вулиці Верещагіна, який входить до складу ОСББ «Щастя-3». Минулого року співвласники будинка підготували потрібні документи та зібрали необхідну суму для участі у міській програмі співфінансування, а вже у поточному вони отримали гроші на ремонт. Соседние дома, которые входят в состав нашего ОСМД, это Верещагина 16/22, Мелитопольская 101, подали документы в банк на участие в программе «Теплі кредити» по замене окон в подъезде и тамбурных дверей. Только совместными усилиями государственной, местной власти и депутатского корпуса мы можем осиливать такие программы. На даний час співвласники можуть скористатися двома програмами із благоустрою власних будинків – теплими кредитами від держави та міською програмою співфінансування. В останній цього року приймають участь 19 ОСББ. На 11 ОСМД уже выделены денежки из местного бюджета в сумме 1 миллион 92 тысячи гривен. Работы выполняются разные. Это стены, крыши, лифты. То есть те основные проблемные точки в жилых домах, которые необходимо решать очень серьезно.